8 волонтерів із Німеччини приїхали в Петриківський обласний геріатричний пансіонат. Директор цього закладу Степан Лушок веде їх на склади, зберігається 8 ліжок. Є різні функціональні ліжка, є що механічно піднімається, от піднімається частина ліжка, де ноги лежать, де голова. Ліжка будуть використані для важкохворих, для лежачих хворих. В пансіонаті 185 підопічних. От всі ліжка, які ми маємо, це всі ліжка функціональні, і всі ліжка ми отримали як спонсорську допомогу від різних благодійних фондів. Збирала цю допомогу із волонтерами в Німеччині Елізабет Кунзе. Жінка 25 років займається волонтерською діяльністю в місті Бернау в Німеччині. Це у нас волонтери збирають. І вже 25 років ми займаємося цією справою. У нас багато людей, які підтримують і допомагають. Це все робиться для цих людей безкоштовно. Волонтерам проводять екскурсію геріатричним пансіонатом. Вони заходять у палату 55-річного Віктора Мовчка. Зручно. Сплю вже пару місяців. Нормально. Із благодійною організацією «Допомога Україні» співпрацює Тернопільський благодійний фонд «Світло реформації». Представник цього фонду Іван Гонтар розповів про їхню співпрацю. Вони вже, в принципі, 10 років десь підтримують саме цей пансіонат, а дуже багато інших закладів такого соціального спрямування, медичного спрямування Тернополя і області. І це приємно, тому що люди роблять це там, вони навіть інколи навіть не знають, чи воно доходить, чи не доходить, як люди себе відчувають. Сьогодні приємно, що вони приїхали, що вони тут, що вони побачили, що вони поспілкувалися, побачили, що ті речі, вони тут допомагають людям. Директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Вадим Боярський розповів, скільки коштує одне функціональне ліжко. Геріатричний пансіонат повністю забезпечений функціональними ліжками, завдяки цьому благодійному фонду та іншим благодійним фондам. Разом з тим, одне функціональне ліжко може вартувати від 20 до 50 тисяч гривень. І це проживає на сьогоднішній день в геріатричному пансіонаті 180 осіб. То не важко порахувати суму, що це достатньо велика сума, щоб закупити, скажімо, нові ліжка. А ці ліжка є, скажімо, німецькі, хороші, в хорошому стані, і вони ще прослужать для наших громадян. Богдан Боленчук, Андрій Прокопів. Новини.